Херсонщині від Дніпра. Місто вже уп'яте передало гуманітарку жителям деокупованих територій Херсонської області. Вантажівки привезли хліб, консерви, гігієнічні набори. Найменших мешканців порадували подарунками та солодощами. Подбали й про чотирилапих. Деталі – далі в сюжеті. Гадять по мирних містах і селах. На Херсонщині російські окупанти продовжують нищити медичні заклади, продовольчі магазини, школи та житло місцевих. Замість домівки – цегла та уламки й у пана Олександра. Міна прилетіла прямо у вікно. Здрастуйте, не в залі, нема нічого, не в прихожі, нема нічого. Жах. Як жах? А хто питає? Хтось питав? Пульнули, получає. Олександр виїхав навесні, а після звільнення села повернувся. Жителі Херсонщини знову на рідній землі, але поки без найнеобхіднішого. Люди потребують хліба. В них є можливість там на огородах якісь овочі збирати, щось вирощувати, але з хлібом, на жаль, дуже скудно. Тому ми вирішили надавати саме таку допомогу, саме хліб. Дніпро вже вп'яте доправив допомогу на Херсонщину. У пріоритеті – жителі сіл. Вантажівки намагаються відправляти кожні вихідні. Там харчі, засоби гігієни та смаколики дітям. У більшості населених пунктів Херсонщини люди й досі без світла та газу. Заявок на гуманітарну допомогу щоразу більше, говорять у Дніпровській міськраді. Будівельні матеріали, продукти і буржуйки – це те, чого потребують найбільше. І питна вода, тому що питна вода також не у всіх населених пунктах є. Сюди, коли приїжджаєш, кожен раз дуже сильно так тверезієш і розумієш, що в нас, дякувати Богу, все дуже добре. Дбають дніпряни й про друзів наших менших. Для чотирилапих у 6 населених пунктах Херсонщини встановили спеціальні годівнички. Тут багато покинутих тварин, залишених хазяєвами, або ті, які виїхали, або не змогли повернутися додому. І тому ми приїжджаємо, перевозимо корм для тварини, окрім цього встановлюємо годівнички. Це така труба, з якої дозовано випадає корм. Допомогти жителям Херсонщини може кожен. Продукти збирають у закладах позашкільної освіти. Нині вони – осередки гуманітарної допомоги. Аби підтримати на звільнених територіях чотирилапих, можна задонатити на Центр допомоги тваринам. Ніколь Савченко, Анастасія Якубовська, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий».